В ефірі програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вінніченко. В наступні 5 хвилин про трафік у місті. Гумовими кулями в обличчя цієї ночі на Троєщині біля торгівельного центру «Фестивальний» трапився шокуючий конфлікт. За повідомленням «Київоперативний», водій автомобіля «Хюндай», який на пішохідному переході не поступився дорогою пішоходу, отримавши зауваження, схопився за зброю. Він дістав пістолет, що стріляє гумовими кулями, і зробив кілька пострілів. Один з набоїв потрапив в обличчя постраждалому. Наразі особу водія встановлено, тривають пошуки авто. І наша Олена Окименко просто зараз в заторі на Повітрофлотському проспекті. Саме з неї ми почнемо обговорення трафіку у місті. Що ж, Олено, я тебе вітаю, розкажи, що ти бачиш. Вітаю, Руслане. Знаєш, ми були тільки що в заторі, шукали цю аварію про цю це ДТП, про яке я казала, про те, що на Повітрофлотському проспекті трапилася якась автотроща. Знаєш, на моїй карті вона зникла, але от ми приїжджали і ми не змогли не зупинитися і не вийти, щоб показати, в принципі, як невеличка автотроща, яка одна автівка наздогнала іншу, як вона спричиняє такий затор. Ось саме тут на Повітрофлотському проспекті. Зараз ми пройдемо і поспілкуємось, чи знають люди про Європротокол. Мені просто цікаво. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, скажіть, да, зараз ми підемо. Європротокол. Чого от автотроща така не за допомогою Європротоколу? Зараз спілкуємося, в даний момент так спілкуємося по цьому питанню. Да, я мішаю вам. Да. А ви автівкам заважаєте? От які приїжджають. І просто можна швидко оформити за допомогою Європротоколу. Зараз якраз я пропоную це водіям і трішки... Прекрасно, ви молодці, все, вам гарного дня. Все, ми тікаємо звідси, бо червоне світло, ну ми перестоїмо. Руслане ще тут почекаємо, бо вийти звідси, коли червоне світло, ми не можемо. Руслане, все, так. Олено, я тобі дуже дякую за таке цікаве та інтенсивне включення, за те, що людей надихаєш користуватися Європротоколами, але ми продовжуємо говорити про затори у місті. І неподалік від Повітрофлотського проспекту, власне, один з епіцентрів, дійсно, проблем в нашому місті із трафіком, це в нас Севастопольська площа і, зокрема, проспект Лобановського, який на різних ділянках, але дуже сильно потрапив зараз в заторах. Давайте подивимося онлайн, власне, на камерах, що ж у нас відбувається. Ось, бачимо, дійсно, це у нас під'їзд до Севастопольської площі. Бачимо, що від Деміївської площі з тунелю, фактично, машини їдуть. Ну, як їдуть? Повзуть дуже повільно, в тянучці. Дуже складна, насправді, ситуація. І бачимо, що недалеко від цієї тянучки, трошечки ближче до Деміївської площі, 35 хвилин тому сталося ДТП, в якому, фактично, заблокована середня смуга. Це на перетині у нас Лобановського та Кривоноса. Друзі, і я б згадав ще про кілька місць, які важливі насправді. Ми вже говорили сьогодні неодноразово, двічі згадували Святошинський міст в більш ранніх випусках. Давайте порівняємо, дійсно, наскільки ситуація змінилася, подивимося на камерах, адже я бачу за нашою програмою ВЕС, що дійсно проблеми там залишаються. Ну, і дійсно, онлайн ми підтверджуємо це, що як на проспекті Перемоги, а саме на Святошинському мосту, були проблеми, так вони і залишаються. Поки що ця містина, вона фактично заблокована для нормального руху. І давайте перейдемо до ще однієї важливої зони. Гаванський міст, фактично через нього їдуть в центр ті, хто мешкають на Оболоні, на Троєщині, на Воскресенці, багато хто так. І бачимо, що тут тянучка зараз лише 18 км на годину середня швидкість руху Гаванським мостом. Давайте подивимося онлайн, що там відбувається. Так, дійсно, я б сказав навіть, що тут не 18 км на годину, а значно менше. Машини практично от не рухаються з того, що ми бачимо. Так? Тут дійсно затор навіть гірше, ніж показує програма «Вейс». Натомість в бік Оболоні машини рухаються абсолютно вільно. І давайте згадаємо про міст, з якого, власне, на Гаванській машини ці рухаються. Північний міст, розв'язка на правому березі, теж складна ситуація. Давайте поглянемо за камерами, чи стало тут краще. Ще з того моменту, як ми переглядали годину тому тут ситуацію. Так, бачимо, що дійсно трошечки стало краще, машини почали рухатися, адже я пам'ятаю, що одна смуга була повністю там, де розворот, вона була заблокована, зараз там автомобілі їдуть вже. Ну, є тянучка, дійсно, але ситуація стала краще. Що ж, друзі, це була програма «Київський радар», я її ведучий Руслан Вінніченко, ви себе бережіть, затори не потрапляйте. За півгодини з вами знову зустрінемось.